Досить годувати окупанта. З таким гаслом 4 роки тому, 20 вересня 2015-го, почалася торговельна блокада Криму. Її ініціював Меджліс. Лідери кримських татар вирішили припинити торгівлю з ворогом. В Крим із Криму пропускали лише легкові автівки, повністю перекривши рух вантажівок. Як все починалося та якими були наслідки цієї акції, розкажуть мої колеги. 20 вересня 2015-го рівно опівдні громадські активісти перекривають 3 пункти пропуску до окупованого Криму – Чонгар, Каланчак і Чаплинку. На адмінкордоні материкової України і окупованого Криму розгортають протиавтомобільні їжаки і розкладають шини. Пішохідним переходом безперервно ходять люди із українськими та кримсько-татарськими прапорами. Відтепер потрапити на півострів і виїхати з нього можна лише легковиками або пішки. Вантажівки із товаром на півострів вишикуються у кілометрові черги. У деяких водіїв не витримують нерви. Куди мені? Хоч я стану, буду жити. Мені до Геніческа доїхати, я там живу. Я що, везу що-то, или що, я по своей воле. Я не хочу, чтобы вы кормили тех бандитов, которые убивают наших людей. Все, не будете вы их кормить. Досить годувати окупанта. Така принципова позиція організаторів блокади Криму зупинила поставки товарів на окупований півострів. Ми не хочемо, щоб нашими товарами укріплювалась окупаційна влада, зокрема військові гарнізони, які виставили вони по всьому Кримові. Хай вони думають про те, як будуть перекидувати харчі з материкової Росії замість танків. Згодом до блокувальників долучилися правий сектор, активісти цивільного корпусу «Азов» та сотні патріотично налаштованих людей. Щодня адміністративний кордон із Кримом боронило понад 5000 активістів. Ось на цьому плакаті зібрана майже уся історія блокади Криму. Тут імена, послання, автографи тих, хто спільно писав новітню історію анексованого півострова. Вот Донбасс, вот написано 27.09. Вот он подписывается. То есть Энвер, это Энвер Кутия, который до сих пор с нами сейчас. Здесь есть вот, посмотрите, Амина, которая уже покойная, которой сейчас нет. Вот она написала вот 25.09.15. Амина Татаро-Бандеровка она написала. Ее уже, к сожалению, нет. Здесь есть вот Азов, правый сектор, вот Воробей, Казак. Самый патриотической Украины. Здесь Мелитополь, до этого вот Айдар, вот Энвер Айдар. Здесь с Турции приехавший Крым, Бзым, Сербес, Турклер, Сербес, Оладжах. Ленур Ислямов, один із організаторів блокади, згадує, що у ті дні телефон просто розривався від дзвінків людей, охочих допомогти. Люди звонили, говорили, держитесь. Люди звонили, говорили, давайте, куда вам перечислить деньги. Надо вот отдать должное тем людям, которые приезжали и работали совершенно как волонтеры, поварами, помогали, мыли, убирали, накрывали. Это же огромный труд. Врачи. Приезжали врачи, которые оставались с нами. Действительно, это была энергия. Люди горели всі. Однак такою енергією горіли не всі. Тодішній український бізнес, що мав міцні стосунки з вже анексованим Кримом і жодним чином не бажав втрачати мільярдні прибутки. Тому погрози організаторам блокади сипалися щодня. Нам наставали визитки каких-нибудь сотрудников спецслужб там, в фурах и говорили, вот, пожалуйста, мы от него. У Януковича уже не было. А бізнес ще працював по цим законам, по всім. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв у 2015-му був у авангарді блокади Криму. В історії мирових війн такого не було, щоб страна, часть якої окупували, продовжувала бы поставляти все необхідне для окупантів. Это происходило потому, что очень многим людям здесь наплевать на территориальную целостность своей страны, на достоинство страны. Главное для них было заработать. Тодішнє керівництво країни не розуміло і не підтримувало ініціатив блокадників. Аби зняти блокаду, залучили навіть Нацгвардію. На активістів 21 листопада 2015-го штурмом пішов батальйон «Херсон» на чолі з Ілею Ківою. Ще вчора вони разом стояли на блокпостах на адмінмежі з Кримом, а тепер зі зброєю пішли на людей. Приехал здесь с батальоном «Херсон» Киева, модный такой, наряженный весь, и попытался нас штурмануть, что у него успешно не получилось. Здесь наши ребята, айдары, крымские татары-активисты. Началась толкотня, потом пошли, наверное, звонки с Киева в Киев, и к ночи это уже прекратилось, они снялись.
Після пікету під адміністрацією президента позиція влади змінилась. У грудні 2015-го Росії висунули ультиматум. Якщо в договорі на постачання електроенергії Білокам'яна визнає Крим українським, світло на півострів піде. Кремль не погодився. І тоді невідомі підірвали останню опору. І тоді ж в грудні 2015-го прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк оголошує про тотальну блокаду Криму. Україна перестає постачати на окупований півострів не лише товари, а й відрізає його від енергії. Анексований Крим занурюється у пітьму. Згадуючи той час, Мустафа Джемілєв розповідає, блокада була єдина вірна відповідь на виклики тодішніх реалій. Крим постав на світовому порядку дня. Санкції проти Росії за анексію півострова запровадили майже всі країни Євросоюзу і Сполучені Штати. Тож настав час висловити громадянську позицію усього українського народу. Ну, во-первых, продемонстрировала силу гражданского общества, потому что блокаду подавляющее большинство украинцев поддержало. Может быть, бизнес-структуры очень, они работали над тем, чтобы снять эту блокаду, но когда посмотрели, что подавляющее большинство общественного мнения не на их стороне, они это прекратили. И, во-вторых, у нас задача заключалась в том, чтобы сделать оккупацию территории, оккупацию Крыма как можно дороже для оккупанта. І цієї цілі ми добились. Вже через рік, у 2016-му, блокаду Криму назвуть першим і найдієвішим кроком до початку деокупації. Вот этот вот темп, который шел с блокады, нам нельзя сбавлять. Телеканал ЛТР, который каждый день делает новости информационные, это как информационный снаряд, который вылетает с материка и бьет прямо в цель. Потому что мы говорим правду о том, что происходит в Крыму. Ріана Алієва, Заман, АТР.